Вітаю! До вашої уваги підручник Мар'яни та Зоряни Лановик «Українська. Усна народна творчість», написаний у Києві видавництвом «Знання прес». До змісту книги входять 12 розділів, таких як фольклор і фольклористика, основні світоглядні системи українського фольклору, магія і міфологія, календарно-обрядова творчість, родинно-обрядова творчість, героїчний епос, балади, ліричні пісні, казкова проза, історична проза, переміографія та дитячий фольклор, які в свою чергу поділяються на підрозділи. Підручник налічує 589 сторінок. Книга написана на концептуально новій основі. Це перший підручник з усної народної творчості, виданий у роки Незалежної України. У ньому широко представлено різножанровий фактичний матеріал, використано вагомі здобутки вітчизняних та зарубіжних дослідників. Підручник орієнтований на студентів філологічних, культурологічних, народознавчих та інших гуманітарних спеціальностей, а також для магістрантів, аспірантів та фахівців, які цікавляться українською культурою. Мені в цій книзі сподобалось те, що в ній висвітлено розвиток народної творчості від витоків до сучасності, нові періодизації фольклору. Кожне явище народної творчості розглядається у його зв'язку з художньою літературою. Матеріал виклано дуже чітко, зрозуміло, з використанням графіків, таблиць. Та дуже важливим є те, що після кожного розділу є список усієї літератури, в яких висвітлено дану тему. Також на останній сторінці підручника є адреси, за якими можна придбати даний підручник. А у нашому місті можна прийти до читального залу бібліотеки Бердянського державного педагогічного університету та прочитати безкоштовно. Дякую за увагу!